Гамора – найстаріша водяна кузня в Україні, якій більше 300 років, і вона діє до сьогодні. Тут, як і раніше, виготовляють сільгоспремонент. Переважно коси, лопати та мотики. Саме останніх і найбільше. Використовуючи силу води та дідівські інструменти, ковалі розпалюють печі та кують на молоті, який приводить в дію місцева річка. Тож, як все працює? Кілька століть тому чи не на кожній місцевій річці встановлювали механізми, які приводила в дію сила води. Велетенські колеса з лопатями крутили вал та використовували для перемолювання зернових. Однак подібний механізм приводив у дію інші інструменти – масивні ковальські молоти, як от у Лисичеві. Хоч і стара, проте надійна конструкція добре функціонує і понині під наглядом досвідчених майстрів-ковалів. Колись тут було кілька коліс та молотів, зараз діє один. Зміна починається о 7 ранку. Двоє чоловіків, коваль та його помічник, спочатку розпалюють вогнище у печі, додаючи поступово вугілля. Час від часу вмикають двигуни подачі повітря, аби швидше набрати необхідну температуру. Поки коваль обирає необхідні заготовки металу, помічник калібрує механізм молоту, вага якого сягає кількасот кілограмів. Шматки металу розігріваються у печі одночасно, однак коваль стежить за тим, аби залізо не перегоріло, тому час від часу відсуває той чи інший шматок арматури. Розігріту до необхідної температури заготовку коваль бере щипцями та кладе на ковадло поруч з піччю. Помічник, стежачи за жестами старшого майстра, б'є по металу з такою інтенсивністю та силою, яку задає коваль, киваючи головою. Спочатку заготовку розколюють з одного боку, аби після повторного нагрівання сформувати вушко для древка-тримача. Розпечений метал під сильними ударами фактично зварюється. Підкинувши ще вугілля у піч, заготовку ще раз розігрівають. Проте вже зараз підставляють під молот, який у дію приводить вода. Механізм молота простий та ефективний. Його в дію запускає важіль, який відкриває отвір в лотку з річковою водою, який височіє над землею на висоті 3 метрів. Регулюючи пропускну здатність, вода збільшує тиск на дерев'яне колесо, яке починає обертатися разом з пуковим валом, а вже вал із зубчиками приводить у дію систему важелів молота. Ну точно, як воно раніше було і зараз так є. І як їх назва було так? Голова, чобіт, дзень, ковало, обруч, швингля. Все точно йде, як раніше нам. Мені передали старі майстри, і я зараз так теж передаю. Коваль стежить, аби удари молота розширювали заготовку, формуючи робочу частину мотики. Темп та силу ударів старший майстер задає кивками голови, які чітко щитує його помічник, регулюючи важелем напір води на колесо. Процес повторюється, поки основа мотики не сформована. Після остаточних коригувань коваль очікує незначного охолодження металу та обрізає його по краю заготовки, надаючи їй кінцеву форму. Ножиці гострі, проте ними може користуватися тільки вмілий коваль, від якого й залежить симетрія виробу та можливість точити мотику. За зміну ковалі виготовляють 20-30 мотик. Більше навантаження на колесо та механізм згубне. Його час від часу латають, а щоб воно повністю не закисло, робітники вимушені працювати щодня. Зараз це не тільки робоча кузня, а ще й музей, куди часто навідуються діти та туристи, аби поглянути, як у давнину обробляли метали наші предки.